Роман Зіновійович, чого ви очікуєте від бою у Сик-Джошуа? Ну, скажімо так, бій, на мою думку, буде дуже цікавим. Два таких висококласних бійця. І сказати, на чию перевагу я віддам зараз, на даний момент, мені важко сказати, бо Усик в своєму роді теж унікальний. Звичайно, що це нова категорія, важка, там відіграє дуже важливу роль сила удару, але Усик, він тримає темп, тим більше він в кінці поєдинку завжди його піднімає. Він дуже швидкий, дуже рухливий, що дуже ускладнить завдання для Джошуа попасти якимось цільовим сильним ударом. Звичайно, бій в Англії, як ми знаємо вже, які є судді, один англієць, один українець ФСЕчко і один американець. Ну, якщо бій буде відбуватися 12 раундів, то все ж таки я прогнозую рахунок 2-1 в користь Джошуа. Тобто, на вашу думку, десь нереально перемогти на території суперника? Це дуже треба велику мати перевагу. Тим більше, дуже значний бій, і Джошуа теж висококласний боєць, і дуже на нього великі ставки. Звичайно, для Усика це є шанс, яким він, в принципі, я думаю, може скористатися. Але по очках, ну, це дуже треба дуже велику перевагу мати. Чи слідкували ви за підготовкою обох боксерів і взагалі чи слідкували ви за любительською професійною кар'єрою обох боксерів, якщо можна так порівняти трошки? Не порівняю, бо, скажімо так, не слідкував дуже зараз за підготовкою. У мене є свого завдання, багато є, купа дітей, купа вихованців, якими треба працювати і виводити також на якийсь рівень. З інтернету то все десь читав, ну, це нічого не скаже, нічого не можу сказати. Підготовка, я думаю, що, як завжди, звичайно, що залежить від спаринг-партнерів, наскільки буде готовий. Але тут важливо навіть не втіть, наскільки він буде завжди готовий добре. Фізично, психологічно, от цей момент психологічний. І наскільки він готовий психологічно боксувати з Джошуа, скажімо так, як він буде готовий, пропустивши якусь там незначну кількість там важких ударів, як він сприйме це і як він буде готовий продовжувати далі. Так само для Джошуа, як він зреагує на те, що не зможе попасти, десь при тому буде пропускати, там серії там, чи от такого плану, як він себе поведе. Ну, то важко. Це важка вага і дуже два висококласних боксера. Дуже важко прогнозувати. Ну, але я думаю, що бій буде дуже цікавий. Все-таки кілька слів ще про сильні сторони в обох боксерів, на вашу думку. Про Усика ви вже говорили, про Джошуа. Ну, Джошуа теж, він є технічний. Плюс того, що він є силовий боксер, він може вдарити до моменту. Звичайно, він не такий, можливо, рухливий і поворотливий, як Усик, але дуже чутливий. І, ну, бій, говорите, дуже важко прогнозувати, як себе хто проявить. Це більше багато буде залежати, хто що зможе на даний момент бою зробити, хто що кому дасть зробити. Ви взагалі вірили, що такий бій може відбутися? А чому б ні? Звичайно, що Усик все ж таки, я би там не був абсолютний чемпіон в першій важкій вазі. Це, ну, щось значить, і це не просто якийсь боєць з України, який там хоче чогось там заробити грошей чи ще щось. Це олімпійський чемпіон, це абсолютний чемпіон світу, і дійсно він один з кращих боксерів. На вашу думку, як складеться доля обох боксерів, якщо вони програють у цьому поєдинку? Для кого поразка буде болючішою? Все-таки, ну, до Джошуа, напевно. Ну, напевно, все ж таки болючіша завжди поразка для фаворита. Фаворит зараз рахується Джошуа, він себе вдома, він більше на вищому табелі стоїть, чим, наприклад, Усик. І для Усика поразка, вона, в принципі,
його не опустить сильно. Його тільки може більше вдохновити, там, і взяти більше якісь з того урок і висновки зробити і рухатися далі. В нього ще є багато чого всього впереді. А для Джошуа може, звичайно, що багато що коштувати.